Вітаю всіх глядачів телеканалу НТК. Сьогодні спілкуємося з керівником служби автомобільних доріг області Василем Буджаком. Пане Василю, вітаю вас у нашій студії. І, звичайно, найактуальніше питання завжди – це дороги. Маємо 2016 рік, хочемо почути плани служби автомобільних доріг на цей рік і підвести підсумки 2015 року. Власне, пропоную розпочати з року минулого, щоб вже проаналізувати, що було зроблено. Отже, 2015 рік, наскільки вдалим він був для служби автомобільних доріг, які дороги вдалося відремонтувати? Монтувати і скільки коштів освоїти? Вітаю вас. Хотів би сказати, що 2015 рік можна вважати до певної міри переломним в ремонті доріг на Прикарпатті, на Івано-Франківщині. Адже ті кошти, які були виділені і освоєні на ремонті доріг, вони значно перевищують, ну, для порівняння, скажімо, загальна сума більша, ніж за попередніх 3-4 роки разом взятих. Тому все-таки великий об'єм робіт було виконано. І крім того, це в цілому підштовхнуло дорожню галузь до розвитку. Давайте нагадаємо конкретно, які напрямки вдалося відремонтувати, яка загальна сума кілометрів відремонтованих і скільки коштів на це пішло? Ну, перш за все, поштовхом до активізації ремонту доріг стало те, що була прийнята урядова постанова про ремонт доріг Карпатського регіону України. І на 4 області було виділено 700 мільйонів гривень. На 4 – це Львівська, Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська, з яких на Івано-Франківську перепало 425 мільйонів. І всі ці кошти, які були виділені, а це були спрямовані на 3 основні магістралі. До речі, щоб і наші люди це розуміли, у нас така логістика і така стратегія ремонту доріг започаткована ще в минулому році. Найперше, необхідно відремонтувати головні магістралі. Їх є 5, але 2 з них – це дороги державного значення національні, їх класифікація національні. Це Н-09 Мукачево-Львів, а на відрізку Івано-Франківської області – це від Яблуницького перевалу від Закарпаття через Надвірну Богородчани до Івано-Франківськ-Галич-Рогатин до межі з Львівською областю. Це є Н-09. Друга національна – це Н-10 від Стрий-Чернівці-Мамалига, це зі сторони Львівської області від Болехова, долина Калуш, Івано-Франківськ, Коломия-Снятин, межа з Чернівецькою областю. Оці дві магістралі, вони пронизують нашу область з північного заходу на південний схід. Також є 4 регіональні, і які доповнюють ці магістралі. Це Р-24 Верховина-Косів, Коломия, Городенка з виходом на Тернопільську область. Р-21 – це долина Хуст з виходом на Закарпаття на Вишківському перевалі. Р-20 – це в обхід від Снятина, Городенка, Тлумач, Клубівці, Єзупіль, Тязів з виходом на Галич, тобто в обхід... Така собі, маловідома для нас дорога. Ну, в обхід, мається на увазі, Івано-Франківська. Оце 5 основних магістралей. І наша стратегія полягає в першу чергу цих 5 магістралей відремонтувати з 10-річною гарантією, що далі дозволить перейти на територіальні і місцеві дороги. Звичайно, ремонтуючи ці, ми не говоримо про те, що ми не будемо дивитись на інші дороги. Звичайно, їх треба буде теж по можливості дрібним ремонтом ремонтувати і утримувати в належному експлуатаційному стані. І в минулому році, якраз я повертаюся до вашого питання, в минулому році ми започаткували, відремонтували Івано-Франківськ, межа Львівської області. Так, це найпомітніший відрізок, просто, ну, насправді задоволені водії якістю, наскільки я знаю. Так, причому зроблено по новій технології методом холодного ресайклінгу. Це вперше, і вже старожили дорожньої галузі кажуть, що в Івано-Франківській області такою технологією, такий об'єм робіт ніколи не проводився. На превеликий жаль, у нас більшість доріг зроблено методом просочування, це ще технології 70-80-х років. Ну, так, вони далекі від ідеалу, вони, хоч вони і нові, але все одно вони криві. Отакі, отакі, ну, відверто кажучи. А вже ця нова львівська дорога насправді витримує критику, це правда. Так. І частину зроблено в Долинському, Рожнятівському, Калузькому районі по Н-10 невеликій дільниці. І не завершено, правда, але розпочато Верховина-Косів. Ось там нам треба в цьому році завершити ту ділянку.
яку ми зробили від Стопчатова до Косова. Повністю покриття, так? Да, завершити верхнім шаром покриття, бо там зроблено тільки вирівнюючий і перший нижній шар. Тобто та дорога ще буде робитися. Бо я чула вже нарікання, що вона там не в ідеальному стані. Тобто, що... Да, вона не в ідеальному, тому що вона не закінчена ремонт. І він буде продовжений в цьому році. Ну, для нас близька ще є все-таки напрямок на Городенко. Там теж, наскільки я знаю, незакінчений ремонт. Скажіть про плани саме на цю дорогу. Ну, значить, я сказав про 15-й рік основні стратегічні напрямки, на яких ми працювали. В цьому році, як я кажу, ми продовжимо ремонт від Івано-Франківська через Отинію, Коломию, Заболотів, Снятин з виходом на Чернівецьку область. Це буде основна програма нашої роботи в цьому році. Це ремонт чи це буде капітально нова дорога? Це буде ремонт. У нас, до речі, вже років 10, напевно, з 2008 року точно не виділяються капітальні видатки. Тобто капітальні ремонти не проводяться. Тобто така, як на Львів, це не буде дорога, так? Це буде, але так? На Львів теж зроблено поточним середнім ремонтом. Ну, можемо називати, як хочемо. Для нас важливо, щоб це було добре. Так? Тобто, якщо буде така, як на Львів, я думаю, не придремось. Так? Та, називати можна, як забуде. Вона по документації поточний середній ремонт, але він відповідає рівню капітального. І такий ремонт буде проведено від Івано-Франківська, як я кажу. Тобто Коломийська об'єднав, це все потрапляє? Да. Цього тижня підписана постанова, урядова постанова про виділення коштів саме на цю дорогу. Скільки дають? По проектно-кошторисній документації не вистачає, але коштів завжди не вистачає. Ну, ми сподіваємося, що окремі ділянки, скажімо, залишимо на майбутнє, які ще знаходяться в доброму стані. Ну, так, як, скажімо, в Заболотові в свій час не так давно зроблено. В Отинії ми в минулому році той центр нарешті зробили його в доброму стані, і ми його тільки покриємо верхнім шаром. Ну, звичайно. І таких ще деякі ділянки не будуть підлягати ремонту. І сподіваємося, що на сьогоднішній день це є 410 мільйонів гривень на цю дорогу виділено постановою уряду, що ми за ці кошти зробимо якісний ремонт. Є відомий вже, чи оголошений тендер, хто буде підрядником? Завершується складання дефектних актів і, відповідно, проектно-кошторисна документація. І ми сподіваємося, що вже найближчими днями буде оголошено тендер. А відповідно, через місяць, з таким, щоб ми відразу після Великодня приступили до ремонту цієї дороги. Так, щоб не затягувати вже план. Наступні холоди. А чи не, я не знаю, як правильно, але чи не добре було б, щоб цю дорогу, наприклад, продовжував той, хто її починав? От зі Львова починав там якийсь підрядник, так? Люди задоволені якістю, ви задоволені якістю. Чи не логічно було б дати відповідну можливість продовжити і повністю зробити дорогу одному підряднику, який показав високу якість роботи? Тоді треба було це відразу передбачити тендерною документацією. Скажімо, коли ми оголошували в минулому році тендер, треба було закладати всю дорогу. Але з іншої сторони, ми цього не могли робити, бо ми ще не бачили фінансування. І в цьому є певна невідповідність інструкції «Укравтодор». Він якби, є бюджетне законодавство, ми не можемо оголошувати тендери, якщо ми не маємо підтвердження документального фінансового. Тобто тільки тоді, коли уряд виділяє гроші, так? Ви тоді оголошуєте тендер і зголошується вже підряд. Це так, як в будь-якій бюджетній установі, вони розуміють. Якщо є призначення, тоді можна робити, планувати їхні видатки. А коли нема призначень, то... Шкуру невбитого медведя ніхто не ділить. А зазвичай скільки підрядників приходить на такі тендера? І чи це тільки обласні, чи з усієї України? Ні, звичайно, що ми своїми силами цього би ніколи не зробили. У минулому році у нас якраз на цих дорогах працювали одні з найпотужніших ремонтних і будівельних фірм України, такі як «Автомагістраль Південь», «Дорлідер», які зайшли до нас на роботи. І звичайно, ми вже маємо на сьогоднішній день і в нас свої, такі як ПБС, відома фірма, яка виграла тендер, і вона взяла вже в субпідряд. Скажіть мені, Василь Степанович, а є підрядники, які себе зарекомендували погано? І які відрізки, скажімо так, доріг вам не сподобались по якості? І чи будуть притягнені, відповідно, за неякісну роботу ті підрядники? І чи матимуть право вони брати участь у наступних тендерах, зважаючи на те, що вони напортачили, наприклад, у минулому році? Ну, перш за все це регламентується договорами, які в нас підписані з переможцями тендерів. І ті, які виконували роботи. По-перше, щодо контролю за якістю робіт, то тут треба сказати, що дорога це таке ремонт чи будівництво, яке у всіх на виду. І там будь-яка халтура не проходить, бо тут же зараз... Ні, вона то проходить, але заважає.
соціальні мережі переповнені, так, звичайно, відразу реакція, знає, журналісти, громадськість, окремі громадяни це зразу піднімають. І добре, я кажу, що це не проходить, тому воно відразу знаходить, згідно договорів, реакцію, в тому числі служби автомобільних доріг. І в минулому році у нас дуже було багато випадків, коли наші спеціалісти складали мінусові акти. Тобто роботу бракували. Мінусовий акт – це означає, що ми мінусуємо їхні виконані роботи і заставляємо їх, згідно договору, переробляти за свій кошт. Такі випадки були в процесі роботи, в тому числі на Івано-Франківськ-Львів. Тобто тут нема, що когось така доля обминула. Тут кожен десь допускає промахи, і потім він їх поправляє за свій кошт. Але є, звичайно, на превеликий жаль, фірми, які зайшли і не мали відповідних потужностей, і їх це тормозило, гальмувало найбільше. І відносно того, чи вони можуть брати участь в наступних тендерах, то ми будемо теж враховувати помилки минулого року і вже передбачати в тендерних умовах ті потужності, які вам потрібні, перш за все. Ми будемо закладати такі умови, щоб вже подібні дрібні фірми і фірми, які не мають досвіду роботи на таких потужних об'єктах, щоб вони не заходили. Тобто вони, відповідно, вже не мали можливості приймати участь. Скажіть мені, от ми говоримо про напрямок на Чернівці з Франківська, от наш Коломийський міст, естакада так звана, так, який зараз трішечки підремонтовували, ми це бачили. Відповідно, варто очікувати, що він буде теж капітально, звичайно, покритий. А оця під'їзна дорога з Коломиї, це ж катастрофа. Там виїхати неможливо просто. Він попаде вона в цей ремонт чи ні? Бо кажуть, що це не міська, Облатодор каже, що не обласна. Тобто, чия це дорога, хто буде її робити? Як виїхати, так і з'їхати. Так, з двох сторін. Виїхати і з'їхати. Ні, звичайно, що такого не буває, що вона нічия. Звичайно, якщо ми будемо робити Н-10 і об'їзнав там в тому числі Коломийська попадає, що будуть зроблені відповідно в тендері, будуть закладені. Спуски, в тендері так. Закладається не тільки дорожнє полотно в магістралі, а й всі з'їзди, автобусні зупинки, бар'єрне огородження. І парковки, можливо, кишеньки. Можливо, парковки. Правда, я ще раз кажу, по проєкту не вистачить коштів, тому десь воно так і як ми на Львів бачимо. Нам ще десь 50 мільйонів не вистачило, щоб ми закінчили повністю всі з'їзди, бар'єрні огородження, поновлення знаків і зробити її дійсно європейського рівня. Так що, але це в перспективі все рівно воно закладено і підрядник зробить. Тому я думаю, що і на П'ядицькому мості ми теж ці з'їзди зробимо. Так, як належиться. А що стосується, хотів би кілька слів, бо це цікаво, напевно, П'ядицького моста. Ми восени приїжджали і бачили, в якому він в зруйнованому стані був. І тому буквально не чекали навіть тепла, а в лютому приступили до його поточного середнього ремонту. Тобто ми його робимо по технології ремонту такого, як належиться. По-новому робляться всі шви, заїзди і виїзд з моста, бар'єрне огородження поновлюється. Тобто, ви бачите, що він там, це не робиться за один день, бо треба і технологію витримати. І міст постійно діючий, тобто його ж не перекривають. І після того він буде вже так, як капітально відремонтований, і по ньому також буде нове асфальтне покриття, так, як і вся ця дорога. Чи можна розраховувати, що цього року всі роботи почнуться швидше? Бо я пам'ятаю минулий рік, перш за все, пізно почали, по-друге, було купу чвар довкола того, тобто запізно почали нарікати одразу на якість, блокували і так далі. Це був такий дратуючий для водіїв процес, я би сказала, бо всі хотіли доріг, а вони не починалися робитися. Так? От як цього року буде? Тобто по тендерах це все швидше відбудеться? Набагато швидше. По-перше, в минулому році постанова Кабінету міністрів по Карпатському єврорегіону була прийнята в кінці травня. Вже пізно, так? Да, а ми вже маємо на початку березня постанову про виділення коштів. Це вже підстави для того, щоб все раніше почалося. По-друге, сподіваємося, що уроки минулого року вже позбавлять нас цих непорозумінь і чварів, і відмінених тендерів. Проблема була в тому, що не просто чвари, а відмінялися тендери, ще по-новому оголошувалися, і це все затягнуло. Да. Якщо ми вже говоримо про міст, спустимось вниз, все-таки дорога на Городенко, ви казали, що буде робитися як? Просто лататися ями будуть, чи теж буде капітальне покриття? Я вам говорив про 5 магістралей, R24 в це попадає, але на превеликий жаль, якщо ми на N010 маємо 410 мільйонів, то на R24 для завершення від Верховини до Косова маємо всього 50 мільйонів. Кошти, щоб продовжити ремонт її від Стопчатова, Коломиї, Городенку з виходом на Тернопіль, ми ще
шукаємо кошти. Але вже я не хочу зараз, вже, бо ще немає, скажімо, документально цього підтвердження. Ми десь бачимо джерела, звідки будемо залучати кошти. Звичайно, не в таких об'ємах, але що хоча б є велике бажання. Ну, ми згори з пополам пізно восени все-таки під Гайчики Циняву зробили. Є там певні ділянки, які підрядник зробив трошки погано. Трошки халтурка, так. Він її зобов'язаний переробити. Він вже отримав приписи. Ага. І, відповідно, документи підготовлені для того, що він зобов'язаний це переробити. І він, як він нам пообіцяв, ну, поки що асфальтні заводи ще не запущені. Вони швидше квітня не почнуть функціонувати. Але коли буде важливо асфальт, знати, що вони почнуть, принаймні, її переробляти, тоді, доробляти. Там у них тут видно, як кажуть, неозброєним оком тепер, що там якість асфальту просто не та. І вони її зобов'язані поправити. Тим більше, щоб це важливо, що ми з ним не розрахувалися повністю. А тобто у нього варіантів все одно не буде? У нього нема варіантів, і він мусить це поправити, якщо він хоче отримати значно більшу суму за виконані роботи минулого року. Але вона була ще до гвіздя десь так латана, а далі, здається, ну, на Горденку там просто катастрофа. Далі то вже не було куди йти, тому ми хочемо, було пізно. Ми якраз в цьому році плануємо, що ми хоча б зробили від Гвістця до Сороків. То є найважча ділянка на Городенку з Гвістця. От ми все робимо для того, і я думаю, що ми там зробимо в цьому році теж і набагато кращий ремонт, як у Гвістці. Роблю висновок, що, скажімо так, загального суцільного нового покриття поки що очікувати марно, так? Буде там, якраз на цій ділянці. А на чій? А загалом від Коломиї? Від Коломиї ні, ми поки що в цю програму не включили. Шкода. І щодо Карпатського єврорегіону, чи перепаде щось нам від ЄС на дороги, власне, зважаючи на те, що ми є в складі цього єврорегіону? Да, зараз якраз ведуться переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку про. І як вже мені розказують, що питання вирішено в міністерстві про перекидку коштів з київської дороги на Н-09 Мукачево-Львів, на дільницю від Яблуницького перевалу через Надвірну, Яремчі, Богородчани до Івано-Франківська. Це є продовження Н-09. Власне, там і мали би бути закумульовані кошти Європейського банку реконструкції і розвитку приблизно десь 60 мільйонів євро. Але ця процедура трошки довго тривала. Тобто зараз ми говоримо про те, щоб документально все це зафіксувати, мати це і тоді зробити відповідну проєктно-кошторисну документацію. Там трошки інші вимоги. І після того можна буде приступати за кошти Європейського банку реконструкції. Хоча на цю дорогу передбачені кошти з держбюджету, я правильно розумію? Хоча, крім цього, ми вже навіть провели тендер, бо це було передбачено ще в минулому році, щоб розпочати зі сторони межі з Закарпаттям, тобто з Яблуницького перевалу спускатися вниз, до Татарова, бо там найгірша ділянка. Асфальт зійшов. То вже тендер проведений, переможець визначений, фінансування туди передбачено, недостатнє, як завжди, але вже мінімум, який необхідно для того, щоб почати роботи, і там вони найшвидше, напевно, почнуться. Скажіть мені, ну і важливий для коломиян, скажімо так, напрямок на Яремчу. Ви ніде не згадали саме за цю дорогу? Тобто Буковель, Яремче, туристичний регіон. З Коломиї ми ж плануємо, що ми туристичний напрямок, так? І з туриста розраховуємо бачити в Коломиї з Буковелю, з Яремче, ну і навпаки, так? А дорога така, скажімо так, м'яко не найкраща. Ця дорога також в планах. Я коли говорив про 5 магістралей, я казав, що ми наступні будемо також, не лишимо їх поза увагою. Це от малося на увазі і крім ця того, я говорив в основному про поточний середній, а ще є у нас поточний дрібний, як в народі говорять ямковий, про який ми говоримо, що треба про нього забути. Ну, але без нього поки що не можемо обійтись. Хоч проїхати, щоб там не можу обійтись. І тому, скажімо, у Саджавці зроблений ремонт, у Ланчині зроблений ще в минулому році. Там залишилося частину Саджавки Іванівці пройти. І саме гірше – це Добротів, той невеличкий перевал, Серпантин. От там найважче. Так, там насправді… Оце теж ми хочемо, за експлуатаційні кошти. Все-таки там цього року, ну, скажімо, ми не зробимо так, як Івано-Франківськ-Чернівці, але проїжджений такий, як, скажімо, Коломия-Гвіздець, ми хотіли би там цьому це році теж зробити. Це важливий напрямок, погодьтеся. Звичайно, туди багато їдуть. Буковеля і
ну, взагалі для розвитку, туристичної галузі нашої цей напрямок є важливий. Я би сказала, що навіть дуже важливий. І, власне, хоча би привести до більш-менш божого вигляду, коли можна просто проїхати, це вже буде дуже добре. Ідеально, звичайно, зробити таку, як на Львів. При цьому треба все-таки трошки і розуміти, що і місцеві бюджети треба залучати, не тільки розраховувати на державний бюджет. А вони мають право? То говорили один період, що місцевий бюджет не має права до тої дороги, там державна не має права до цієї дороги і так далі. В минулому році, коли це питання виникло, народні депутати, в тому числі від нашої області, ініціювали і прийнято поправки до закону України, яка вже не було, так? Всім все дозволено. Ну, то ж могли посадити, грубо кажучи, за те, раніше що сільський голова такі залатав ту чи іншу дорогу. Ну, були такі чудеса. Уже ця поправка внесена в закон. Але я би хотів ще також приклад привести Печеніжина і нові об'єднані громади, які створюються. Ну, наразі так, ми знаємо за Печеніжина. В державному бюджеті передбачено окрема стаття видатків на ремонти доріг, в тому числі в цих об'єднаних громадах. І що кажуть? І Печеніжино треба немалу суму коштів, і я думаю, що дорога від Коломиї через Сопів, Печеніжин до Слободи буде зроблена, власне, також не в гіршому варіанті. Дуже хороша інформація, зважаючи на те, що та дорога реально потребувала змін. Я, ну, і воно, якби, я говорю про інші ще не утворені громади, якщо вони будуть, то вони будуть мати додаткові кошти, власне, на поновлення доріг. Ну і на завершення про технології. Власне, ви вже згадали за цю технологію сучасну холодного ресайклінгу, яка була застосована з Франківська на Львів. А чи не можна було, наприклад, от коли оголошується тендер, давати умову, що ви працюєте тільки так, оскільки ця технологія себе виправдала, а не будь-як хто хоче, а потім переробляє? Я ж вам казав, що ми врахуємо уроки минулого року, це по-перше. А по-друге, наша область ще не знала цього. Я вам говорив, що все робилося старими технологіями раніше, методом просочування. І десь ще до нового завжди, ну, ще, як кажуть, приглядається. І крім того, ця ремонт такої дороги, він майже на третину, якщо не більше, дорожчий, ніж звичайний ремонт. Але якщо він довговічніший, то може воно там. Але тоді, якщо ми розглядаємо на відстані 10 років, то, звичайно, потім експлуатаційне утримання здешевлюється. І фактично воно виходить ефективніше використання коштів. І тому в цьому році ми фактично йдемо виключно. Ну, одним, для прикладу, від Івано-Франківська до межі з Чернівецькою областю скрізь закладено технологію холодного ресайклінгу. Прекрасно. І так, на підсумок нагадаємо. Отже, того року ми мали півмільярда, так, на дороги. І цього року маємо десь так само. Не менше. Ну, приємна інформація. Я насправді дуже дякую вам за те, що знайшли час і роз'яснили нашим глядачам цю інформацію. Це направду важливо, бо, слава Богу, час іде вперед і збільшується кількість транспорту, і для водіїв ця інформація просто неоціненна, бо згадати не з ним тихим словом українські дороги ми всі можемо, а вже хочеться прийти до того, щоб казати, що, слава Богу, нарешті в нас їх зробили. Я прошу вибачення у водіїв за ті незручності, які є на сьогоднішній день і які будуть під час ремонту. Але особливо, скажімо, за Лісну Слобідку, я вже навіть казав нашим дорожникам, які експлуатують дорогу, поставте велику таблицю, попросіть вибачення на тій таблиці і напишіть, що через такий-то період часу дорога буде відремонтована. Мають на увазі той відрізок до лісової паски колишньої, між Крайнебом і Крайнеба. Ну, будемо сподіватися на те, що цього року ми вже матимемо кращі дороги. Дуже хочеться в це вірити, і що уряд виконує свої зобов'язання, а відповідно підрядники також. Що ж, дякую глядачам. Нагадаю, спілкувалися із керівником служби автомобільних доріг Івано-Франківської області Василем Буджаком. Дякую вам за розмову і до побачення. Дякую, до побачення. Oh, oh, oh.